Приветствую всех подписчиков своих, самых лучших на всем YouTube пространстве, так сказать. Итак, друзья, продолжаем нашу рыбалку на болотах. В общем, сегодня мы порыбачим не просто на болоте, а на заросшем таком болоте, где мне пришлось 2 часа прорывать камыш. О, значит, друзья, дивіться, яке містечко. Получается так, я зробив не окна, а вікно. Одне таке здоровеньке вікно, тому що, ну, всяке може бути. Поцепиться щось, о, і затягне. І щоб часто воду не лазить, щоб я мог витягнути просто ту рибину. От таке містечко. О, я його не просто тут так вибирав, я побачив, що є тут рогоза. Ну, попадається. Не знаю, на відео буде вам видно чи ні. Вон, вона є. Глибина там десь 60-70 сантиметрів. Містами, от, наприклад, отут, справа, 70 сантиметрів. А чуть-чуть лівіє, десь, ну, 60 до 60 сантиметрів. Так, значить, прикормлювати ми будемо. Ось ось така кашка. Тут и кукуруза, и сечка, и картошка с супа. Ну вот, что не доедаешь, тоже переварю все. Хлеба добавил, и все, и готово. Ничего такого, все просто. Как вот, знаете, свиням варят, да? О, с недоедки. Вот так и для рыбки. Запах отличный. О, химии немає, все натурпродукт. Я первым делом всегда прикармлю. А ловить мы будем на червячка. Вот такие и беленький червячок есть, и красненький червячок есть. Сам я горил в листьях. Так, ну что, будем приступать, разматывать удочкой. Сегодня жара, друзья, до 40 градусов. Так что, друзья, поддержите это видео лайком. Я старался, а тем более рыбачить и видео снимать, друзья. Той, кто знает, как у нас это происходит, это не с телефончиком в кармане, о, а это все-таки профессиональная камера, яку приходится держать в руках, потому что штатив я тут ніде не поставлю. И зачастую я снимаю, просто держу в руках, другий тяну, в общем, друзья, ох, нелегко. Но для вас, друзья, стараюсь, так что от вас лайкос под видос, ну и комментарий. Ну и, друзья, кто хочет поддержать YouTube канал финансово, я оставлю реквизиты, закрепленные в комментариях под видео. Что, друзья, всем спасибо великое. О, все, приступаем. Так, удочки я уже закинул, но наживочку не цеплял. Просто приготовил глубину. Вымерил, выставил уровень поплавка. О, теперь можно и червячок надевать. Ну, червячка я буду надевать не целого. Як? Я беру так откусию. Как подписчик мне один казал, каже, так запашок будет быстрее. Да, логично. Запашок, оно быстрее приймає на рыбку. О. Сразу спинули. И сразу поклевочка, подъем и в камыш потянул. И, кстати, взял, дивіться, на обычного белого червяка.
О, хотя ты двина красный червяк стоять. Ну, уже первый есть. Видно, подноса кинул. Такий красивый карасик. Ще один єсть, такий непоганий ладошечний. І опять же, друзі, наліво, то що зліва удочка була. Ти на середню взяв. Хорошенький такий. Уф, красавчик. Вона поспішив. Леву. О, як быстренько взял слева и сразу в камыш тянет. А заглотнул так хорошо, молодец. Друзья, червяка не меняю, вот составляю такие грызочки, только жало трохи поправляю, чтоб не выглядало. И все. Ух ты, сразу. Дивіться, кого ми піймали. Красноперку тільки кину почала піднімати. Думав, карась думаю, та ну не може бути сразу так карась. Красноперка. Пока, друзі, замітив, що направу, та що справа, рідко бере. В основному це середня і ліво. Ну, все може помінятися, ну, в течение рибалки, тому що сонечко то розворачується. Возможно, зараз рибка на сонячній стороні камиша, там, де сонечко попадає. А там вже ж тіньочок. А може наоборот. Зараз вода прогріється сильно, і вона піде в тіньочок, там, де вода прохладніє. О. І на сонечки може вже не брати. Це таке, все залежить від температури води. Бо я коли залазив туди, то що я замітив? Справа вода прохладна. От заходжу, а вона холодненька. Слева вона була тепліша. Тепла водичка, все. От із-за цих участків тепло-холодна, і оце ж і рибка теж підстраюється. Так, як їй хочеться. Як їй лучше. От, може, даже ви замічали, що клює чаще на одну удочку,
хотя недалеко рядом стоит еще одна удочка. Да, это возможно из-за температуры воды. О, ну еще есть такое понятие, как стежка карася. Стежка карася, где в него уже проложенный путь. И он по этому пути только и ходит. О, есть такое. И оно и в камышах, и на чистой воде. Такое есть. Полосатого, ну маленький ще. Чуть більше спів ладошечки отпустимо. Ух ти, потянуло. Опля. Ой, і тут клює. Ух ти. Ну а сразу. Дуплет, будем так казати. О, жовтенький, болотний. Що ж там таке? Немає. А що ж там таке брало, а? Потянуло, і нема нічого. О, хороший окунець. Дивіться, окунець попався. Хороший, хорошенький. Потопило. Ой-ой-ой. Красноперка. Thank you.
Чи мимо. І так хорошо притопило. І мимо. І що воно було, непонятно. Так, ладно, цього черв'яка замінимо. Він вже просто шкурка сталася. Ух ты, красиво так положил поплавочек. І ще тут клює. Клює чи не клює? Направо витягнув, тільки що швидко та в камишок почало тягнути, а зараз на середню вроді би питається щось брати. Ти обалдеть. Обалдеть. Потянуло, повело, смик і нема. Ну це капець. Капець. Положив уже. І нема. І нема. Що за тягу, я не пойму. І нічого нема. Дощик пройшов невеликий і сразу хапанув черв'ячка. Да, друзі, що то це видно за дождя, воно такі перебої. О, тут бере. І не бере. Поспішив, блін, поспішив. В общем, так, друзі, ми не будемо збиратися, тому що і тучка насла, і гримить, і у мене вже води вже немає, 1,5 літра. Треба більше брати. Тому що поки доїжджаєш, ти п'єш, їдеш на велику, і ще тут. А жара вже під 40, треба брати 3 літри. О! І клюв щось непонятне.
и тяне, и ложе, смик черв'як на місці, на крючку нічого нема. І оце, кстати, як почало кондубаситься, це тучка, ета. В общем, так, друзі, давайте подивимося, що ми сьогодні впіймали. От. О, ось болотні карасі. Ну, норму взяли. Три єсть. За полдня, друзі, неплохо. Уже под конец брало, конечно, бачите, то приподнимо его, что-то дергает. Ну, погода поменялась, и начал тоже меняться по клюву. В общем так, друзья, заканчиваем рыбалку, все. Да, впіймали непогано. Я думаю, мы сюда еще с вами приедем. Обязательно. О, видео такое получилось не длинное, коротенькое, да? Ну, так сказать, вступление. Значит так, друзья, как всегда я кажу, я с вами не прощаюсь, а кажу до встречи. О, в рыбалке вам не хвоста, не чешуи. Да, не забывайте за лайк. Він придає стимул, опять приїхати і записати вам відео таке насищене з поплавочком, з поклюмом, щоб лягало і тягнуло, і, в общем, все ця прелість була. Так що, друзі, всім вам не хвоста, не чешуї, а удачі, як мій знайомий каже товариш, на дачі. Все, друзі, всім пока.